Я бігав, Сергій, розумієш, воно. Короче, я бігав, а коли кажу, розумієш, за треба йому там все договоримо, розумієш, я думав, як би воно не мене батів пичку мене. Мисі на жону пані коло, я бігав, стоп, то розумієш, пада снег, я бігав, розумієш, заглавив сам се, то там сам заглавив, короче, я бігав, прижимав, да, за короче, я розумієш, за треба за хрен, я бігав. А ведь прошло 5 сатів пичку мене, розумієш, а треба там вже, я бігав. Мисі не в ряду, короче, я бігав, мисі на жону коло. Все треба до гори, розумієш, що ми зовемо такого плети курячі, біга. Тож так бачу, що заведено своє обучкування, біга. Розумієш, що ти сам так, ну розумієш, саме там кричав, розумієш, яка і зараз тоже не все, і зараз пиво, я біга, мені що не маю рейду, біга. Сколько ти явив, бачко? Сколько ти явив, біга? Чи були ти курячі, біга, мені воно ж дуже. Тож я трикав, розумієш? Трикав, що треба кого, треба тут, чому бачко, розумієш, кого добре сьогодні пропустили, ну любо, але ти курячі, біга. І за кого все став сад, бачко, але це розумієш, на пиво, я біга, але ти курячі. Вони там свій телефон, але ти курячі, біга. Прямо я бачу, я бачу, я бігав, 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 я Чи то воно є реду, розумієш, воно досі, я там дивлю, 3 сати. Ну ти, 3 сати, це там ставив пичку, мене, розумієш, воно, ну, снегу пичку, я сам ісі залебіла, розумієш, воно, пичку, мене, це все цеді у пичку, мене, розумієш, воно, ако сам ставив, я бігав, кажу, що я мажу у пичку, мене, то ем, тим мобільний у пичку, мене, залебіла се у пичку, мене, розумієш, там мінус 15, я бігав, полети курят, розумієш, ти се увалив у пичку, крати у пичку, мене, ти гледаш, то ли полети кеса, розумієш, кеса те боле, я бігав, вони в реду, курець, я бігав, все равно, кого, кому другарі, я бігав, пичку, мене, pomažemo kurac je biga. On je onako pola ne kurac je biga. On je kurac je biga, razumiješ u pičku maje biga, mi se da kaže kurac je biga. Mislim onako i kurac je biga. Sada, ako sam ja bio na tom mjestu, razumiješ, za pičku maje, razumiješ, on zvuk, odmah bi si išao dole je biga. Odmah bi si išao dole u pičku maje biga, ne bi se jebala u kurac uopšte. Da ja sad kao razmišljam u pičku maje, pičku je hladno ili nije u pičku, ko pička neka se se ponašao, mislim, nema me jebati kurac je biga. I sad je biga u pičku maje, razumiješ, da ga je sad kao, što si besan u pičku? Ma kako da ne bude besan? Kako? A mora biti vesel u pičku maja, razumiješ, u pičku maja, kažem ti ono djeva, te znam, bulja mi je otpala u pičku maja, razumiješ, tamo se ne treće, razumiješ, treka me biga, otvorio haubu je biga, razumiješ, tamo treka mu nudi zendek, nu u pičku maja, ja mogu daći 15-ku, 15-ku nisam mogu na, ide u kurac je biga, razumiješ, treba u pičku maja, prsti mi ovako stoje je biga, pa ne mi jebate u pičku maja, razumiješ, ono minus 15 je biga, a sada da je u pičku maja, razumiješ, kaznim vamo, kaznim tamo, kurac, ceo dan mi propoj je biga, mislim, naš, ono kao, a kao, a prijatelji smo je biga, pa idu kurac je biga, mislim, ako smo prijatelji, onda se pomažemo, kurac je biga. Ma ne da, hoćeš, neće, hoće, neće, hoće, neće.